про затвердження звіту з виконання регіональної програми розвитку транскордонного і міжнародного співробітництва за 2013-2017 роки. Вашій увазі пропонується звіт про виконання регіональної програми розвитку транскордонного і міжнародного співробітництва за 2013-2017 роки. Рішення від 16.04.15 року номер 34/64 було продовжено термін дії регіональної програми до 2017 року включно. Рішенням 2.02.17 ухвалено зміни в частині передбачення обсягу фінансового ресурсу з обласного бюджету на 2017 рік у сумі 1 300 000 гривень до фінансування проєкту міжнародної технічної допомоги по Гремячому. Програма передбачала за всі роки касових видатків 7 471 656 гривень. З них в 2013 році було використано 277 тисяч, в 2014-му 1 013 000, 15-й 4 006 000. Юрій Юрійович, давайте, ви ж нам програму раз дали, ми її бачимо. Давайте ми полегшимо процес спілкування. Хто хоче записатися на запитання до виступаючого, прошу зареєструватися. Єдине, що я, мабуть, поясню, частина матеріалів, які пропонувалися з 13 по 17 рік, ми звітуємо так не досить впевнено, тому що було інше структурний підрозділ, який вів цю програму. Тобто було ліквідовано в 16-му році управління міжнародного співробітництва. Ми знаємо. Прошу, якщо в когось є запитання, записатися на виступи. Я маю до вас таке запитання, ви вже почали на нього відповідати. Структурний підрозділ був реорганізований, але ж шляхом, відповідно, що ці повноваження покладались на вас. Відповідно, якщо це органи державної влади, то вам передаються за цей період всі документи. А ми, на жаль, бачимо, що 3 роки тут випадає. Ми не розуміємо, чим всі ви займалися в такому важливому відділі і в такому важливому напрямку, як міжнародні відносини і, відповідно, по цій програмі. Того таке питання. Якщо нема у вас таких документів, то я тоді не розумію взагалі, як державна служба функціонує в цьому приміщенні, тому що це повністю порушена вертикаль. Дякую за запитання. Воно очікувано. Річ у тім, що насправді це управління було ліквідовано не лише просто, знаєте, мирним шляхом реорганізації, а там відкрити кілька кримінальних справ. І частина документації, в тому числі в першу чергу фінансової, вона вилучена зараз правоохоронними органами. Частина знаходиться в архіві за ті роки. Тому, починаючи з 17-го року, коли наше управління фактично зобов'язали продовжити цю програму, я готовий зараз відповідати на ті всі питання, як є. Що стосується касових видатків, ми взяли наявну інформацію, яка є в управлінській вертикалі, і я її озвучив. Мається на увазі по коштах, які використані були з 13-го року. Всі інші документація, частина знаходиться в архіві, значна частина в архіві. Ну, просто питання постало, я розкажу як. Воно буквально постало за 2 тижні до того, як ми мали розглядати питання наступне. Мова йде за нову програму. І депутати справедливо профільної комісії зауважили, що очевидно треба підвести підсумки попередньої програми. Тобто воно, можливо, десь отак і вийшло, що десь ви не побачили повну інформацію. Шановний Юрій Юрійович, у мене 2 питання, Ігоре Петровичу. Перше питання стосується результатів конкурсної роботи, боротьби по проєктах міжнародних коштів, міжнародної технічної допомоги. На мою думку, і не тільки мою, досить слабкі ми отримали результати в плані коштів. Скажіть, будь ласка, чи це недостатньо якісні проєкти готували, хоча найбільшу кількість Волинь подала. Були дійсно професійні колективи залучені. Наприклад, технічний університет 20 проєктів подав, з них інфраструктурних половина на 10 мільйонів. Чому такі низькі результати в оцінці? Чи це треба підсилювати колективи? Чи когось іншого моніторинг комітет вести, щоб лобіював Волинську область краще? Скажіть, будь ласка, вашу думку. Насправді ситуація дуже проста. Професійні колективи у нас працюють з проєктами. На жаль, остаточне рішення про фінансування цих проєктів належить Міністерству економіки Польщі, Варшаві. Тому наші сусіди, Львівська область, отримали кращі результати, хоча вони на першому місці, а ми на другому місці, тільки завдяки своєму лобі, частим поїздкам до Варшави і фактично обираючи гарних партнерів з Польщі. Тобто надійні партнери, які мають вплив у Міністерстві в Польщі, вони отримують по партнерській угоді частину з гранту. У нас, якщо подивитися аналіз цієї програми «Польща, Україна, Білорусь», ми отримали
буквально два проєкти там, де лідери є, а всі останні, і так само, така сама ситуація по Львівській області. Тобто більшість проєктів, які попроходили, це було польське лобі і здатність домовлятися на рівні з тих, хто створює ці проєкти, і надійних, так би мовити, партнерів. Я вам скажу один гарний приклад. Наше управління подавало проєкт, який набрало за фактично оцінками незалежних асесорів найвищі бали. Це був проєкт тристоронній між Білоруссю, Польщею і Україною. І цей проєкт поставили в резерв по причині тій, що білоруська сторона поважала, що їхній партнер не надто стратегічно цікавий для самої Білорусі. Тобто, розумієте, такі проекти, вони є непростими, не можна приїхати і сказати, давайте я пролобію, тому що це волинський проект. Тут дуже багато є чинників, які, на які впливу просто одна людина не може мати. Дякую. А питання в мене полягає в тому, що от коли розглядалися проекти рішень, коли були диспути з цих питань, які ви вноситеся, звучала така думка, що ви вносите проекти рішень декілька разів і не робите ніякого аналізу з тих зауважень, які лунали в сесійній залі, і, відповідно, ну, не вивчаєте ті позитивні пропозиції, які вносяться депутатами, не оприлюднуєте, не включаєте, не описуєте. У мене два запитання. От дивіться, от коли я пишу в обласну раду, і коли я виступаю, у мене кожен мій виступ є відповідь, є запит, є відповідь. Тут стоїть чітко підпис, хто що написав. Це, до речі, до першого питання, яке я озвучив. Я їх можу потім оприлюднити. От до вас приходить письмова інформація, після завершення сесії, в якій треба врахувати пропозиції депутатів, як треба було би подивитися на зміни до програм, до уточнення, покращення. Чи вам надходили такі документи після завершення сесії? Ні. Єдине, що ми беремо, це як протокольне відповідне рішення сесії, і на цьому працюємо. Тобто, Юрій Юрійович, до вас рішення сесії, виступи депутатів в обласну адміністрацію не приходять? Я сказав, рішення сесії лишається у нас, це єдиний документ, який ми керуємося. Окремо від депутатів, які вносили якісь голоси чи пропозиції, немає їх в мене. А може ви запишете хоча б, коли виступаєте, ну так же в блокнотик, якщо в нас ми беремо апараті? Дякую. Ми беремо стенограму повністю і прослуховуємо те, що було. Я маю на увазі, що депутат, я так зрозумів, мав на увазі, якщо є якісь ще доповнення, от нас було знято три сьогодні питання, яке було готове. Але, на жаль, так вийшло, що депутати бачили ще і ще і ще. Тобто я розумію, стратегія – це дуже важливий документ. І тому от я повністю підтримую пана Слабенка в тому, що якби було письмово, що ми хочемо, от так і так і так. Я не знаю, в цій сесійній залі жодної людини немає, чи депутата, який би я відмовив, це просто ну, неприпустимо. Тобто десь порушена комунікація, на жаль, за нашою зайнятістю, але загалом ми слухаємо. Ми зараз будемо голосувати або не голосувати за звіт по цій програмі, але я до вас, як до керівника такого профільного департаменту, таке запитання. От як член бюджетної комісії, є наказ Міністерства економіки номер 367 від 6-го року, який говорить, що будь-яка програма, і в тому числі і ця, вона повинна бути частинкою документу, який ми повинні приймати спільно разом. Те, що я наголошував губернатор, що ми б цю роботу робили разом із депутатами спільно на якихось круглих столах, має бути прийнята програма соціально-економічного розвитку. І в пункті 4.30 рекомендацій чітко вказано, що будь-яке фінансування може здійснитися тої чи іншої програми за умови прийняття програми соціально-економічного розвитку. І вона би мала бути окремим додатком до цієї програми. А в нас, наскільки я маю інформацію, можливо, я помиляюсь, то поправте, з 15-го року програма про соціально-економічний розвиток не приймається. І голосувати за те, що ми реально порушуємо нормативні документи, що бюджетного законодавства, що відповідних наказів уряду, ну, якось нема сенсу. І взагалі ми зараз будемо нову програму розглядати, при тому, що програма соціально-економічного розвитку не є прийнята, і ми її спільно не обговорювали, і в цій залі не приймали. От в мене питання, як так сталося? І взагалі, і, можливо, і до керівника департаменту фінансів, може все те, що ми фінансували, воно незаконне є? Михайло Юрійович, питання в тому, що насправді програма соціально-економічного розвитку, так як ви зауважили, вона дійсно не прийнята, з 15-го року її просто не існує. Сьогодні ми маємо інше питання, яке стосується регіональної програми розвитку транскордонного міжнародного співробітництва. Тобто ці дві програми, вони йдуть окремо, і одне з одним дуже віддалено пов'язане. Що стосується... Що стосується цієї програми, я думаю, якщо ви зініціюєте,
до наступної сесійного засідання можна буде підготувати проєкт рішення і можна голосувати. Прошу голосувати. За 19 рішення не прийнято.